ще раз вітаємо. Так, дякуємо, що ви залишилися з нами. І сьогодні ми будемо говорити на тему розлучення. Перед тим, як ми будемо говорити безпосередньо про розлучення, давайте подумаємо, а що ж для нас означає шлюб? Так? Можете підняти руки, хто з вас був подружений? Скажіть, будь ласка, для чого, як ви гадаєте, ви виходили заміж? Яка була мета? Чи ви задавали собі таке питання? Для чого потрібен взагалі шлюб? Створити сім'ю, так. Партнер, так, добре, дякую. Людина, з якою хочеться бути завжди. Людина, з якою хочеться бути завжди, народження дітей, так, чудово, так. Так, це все є дуже важливо, так? І насправді люди, які задаються питанням, а навіщо взагалі виходити заміж, їх є не так багато, так? І дуже часто люди одружуються через традицію, через те, що так прийнято в їх сім'ї, в їх країні, так? А насправді це дуже важливо, тому що коли поняття шлюбу взагалі виникало, в середньовіччі, так, укладання таке суспільство, воно було, його мета була в тому, щоб чоловік міг передати своє майно, так, по наслідуванню від батька до сина. І насправді тоді культура мала такі певні обмежені вести для того, щоб дружина була вірна чоловіку, щоб вона не мала стосунків за межами шлюбу. Але зараз світ дуже змінився. І насправді зараз люди одружуються для того, щоб створити сім'ю, так, і мати можливість до розвитку, для того, щоб розвиватися в рамках цієї сім'ї, так, щоб мати дітей, так, в тому числі. Ми зараз про це безпосередньо поговоримо. А що ж таке розлучення? На жаль, там злочинка – це травма, так? І відчуття – це як смерть. Так, 75% болю є при розлученні. Так, і як пережити насправді цю травму? Власне, мені дуже важливо, щоб ви якось комунікацію вступали, як ви думаєте? Можна пережити це? Гробово, так? Тобто це про те, що можна переключати свою увагу від себе, так, наприклад, на те, що мені подобається, шукати ресурс. Так, завершити це якось мислом, обговорюючи якісь, можливо, подальші спілкування не на тому рівні, а на якомусь мирному рівні, поставити щось так на рівні. Ага, тобто усвідомити, що насправді відбулось, так, і мати спробу і намагання все ж таки дружні стосунки залишити між тою людиною, якою ви колись кохали, мало почуття і відчуття, дуже добре. Так, це є дуже важлива стадія, але, напевно, перед тим треба якось вигнати емоції, так, ми якось вгамувати ті емоції, які відбуваються в кризі безпосередньо, коли є страждання, і це страждання і жінки, і дитини, так, яка є, ну, якщо діти є, і розлучення – це завжди є реорганізація сімейної системи, тому що сім'я – це є система, це не є одна людина або дві людини, це є щось спільне, що утворюється між людьми. І тому, коли ми говоримо про розлучення, ми маємо на увазі саме таку травму, яку ми можемо порівнювати зі смертю, тому що це є крах системи, який за собою тягне багато наслідків – емоційних, економічних, якось таких побутових, так, з якими ми маємо якось собі давати раду, так? Зараз порядку 70% шлюбів закінчується розлученням. Це така дуже моторошна статистика, на мій погляд. І мені здається, що це дуже пов'язано з тим, що люди не до кінця усвідомлюють, навіщо їм зараз одружуватися, так? Бо так ніби прийнято, але суть, вони вкладають в це поняття шлюбу, не до кінця. Я думаю, що в Україні, на жаль, не дуже люди усвідомлюють, що вони створюють шлюб. Або соціальна якась оцінка, або
не дуже усвідомлено це робимо. Так? І чому ми взагалі то бачимо, що наша людина, яка з нами поруч, не наша, так? Тому що ми на перших етапах хочемо здаватися краще, ніж він є насправді. Так? А з часом ми знімаємо свої маски і чи сприймає нас людина такою, яка є, це дуже підкликання. Носити маску все життя – це досить складно. В нашій, скажімо так, статистика така офіційна, так, показує такі приводи для визначення причини нестабільності з нерозвиненості особистості. Так, це коли просто якісь ранні шлюби, або це є шкідливі звички з мого з партнерів, грубість, рада, такі ось приводи. Так, або це є причини, пов'язані з умовами життя сім'ї, житлові, матеріальні, так, такі моралі. Якісь об'єктивна неможливість, наприклад, психічні захворювання або безпліття. Ну і та тенденція, яку ми зараз маємо з нестабільністю економічною, безробіттям, масовим алкоголізмом та іншим. Але це така офіційна наша статистика. Давайте подивимося, які ж фактори такі дійсно психологічні, такі глибші, є приводами для розрушення. Можна взагалі розказати, які би для вас були фактори, які б однозначно говорили про те, що варто розлучатися? Насильство, так, ми з вами повністю згодні, так? Насильство є, тут вам зауважити, не тільки фізичне, так, але ще психологічне насильство, економічне насильство, коли є такий шантаж, так, або така позиція чоловіка, коли він обмежує жінку, не дає їй можливості заробляти, і вона повністю залежна фінансово, так? Тобто він шантажує її грошима. Це теж якесь насильство. Сексуальне насильство, так? Це є все такі однозначні приводи до того, що ми маємо справу з тиран, і все-таки це такі нездорові стосунки, так? А які ще причини? Ті, щоб однозначно варто було розлучатися? Залежності, так? Так, це є теж така важлива причина, і тут теж важливим є те, що жінка, на жаль, яка має стосунки з чоловіком, який є залежним, від чого, там, наприклад, алкоголь, чи ігноманія, чи наркотики, вона з часом стає такою созалежною, так? То ці стосунки вже важко розірвати, тому що кожен виконує певні ролі. Радикал, і це, напевно, її сімейний сценарій. Так? Вона бачила, наприклад, що в її сім'ї батьківській щось таке відбувалося, і це для неї є нормою. Так? І якщо людина за допомогою психотерапії не пропрацює себе, то мені здається, з мого досвіду психотерапевта, що всі інші партнери і стосунки, які вона буде обирати, будуть нагадувати все ж таки батьківські. Так названі трансгенераційні сценарії, які дійсно мають таку важливий вплив на нас. Так? Але все-таки їх можливо змінювати, і це не є таким безнадійним випадком. Так? Якщо жінка кожен раз повторює певні шаблони в стосунках, але вона може це помітити, якось зрозуміти, що в тому є якась закономірність, то це можна змінювати. Так? А які ще такі однозначні приводи для розлучення? Так, згодом з вами. Ой, розкажіть, будь ласка. Ага, тобто це коли двоє людей живуть. Чому? Ага, тому що вони одружені і це вже як... Так. Знаєте, є таке дослідження американських психологів, які порівнювали дітей, які живуть в повній сім'ї, так, з дітьми, які живуть в сім'ях, які є розлучені, але мають спільну опіку. Тобто мають достатньо часу проводять із батьком і з матір'ю.
І третя група була тих дітей, в яких сім'ї були на межі розлучення, але не розвелись. Так? Тобто був певний конфлікт, але вони не розвелися, вони не ходили до психотерапевтів, просто собі якось вирішили, що вони не будуть помічати того. І це дослідження показало, що ті перші дві групи змогли створити такий простір для дітей, щоб вони однаково розвивалися. Так? А оця третя група, ці сім'ї, які жили заради дітей буквально, діти були досить тривожні, вони показували високі показники стресу. Так? І тому та мета, яку ми ніби вкладаємо, та жертва, яку ми робимо, вона часто не виправдовується. Бо діти вони считують емоційний фон, те, що ми не говоримо часто. От про це я вважаю, що все ж таки наші діти будуть повторювати наш сьогодні сценарій. Так? Тобто головне, щоб наші діти бачили здорових, щасливих батьків. Так? Тому що для кожного дитини першим об'єктом прив'язаності жіночої статі є його мама. Так? І першим об'єктом чоловічої прив'язаності все ж таки є батько. І який є батько вашої дитини? Ну, звичайно, що вигорогійність велика, що вона обере собі. Так, і стосунки без стосунків, тобто якщо в стосунках немає сексу зовсім, так, то це питання, наскільки це саме стосунки. Можливо, це є дружба, просто співіснування, але це, напевно, не є повноцінні гармонійні стосунки, так, якщо чогось такого важливого бракує. Так? Ще б хотіла додати так, буквально, що звичайно вибір за кожним з вас. Так, не можна сказати, що це такі обов'язкові параметри, які якщо є, то все точно звучати. Так, бувають різні випадки, але такі серйозні сигнали про те, що варто подумати, чи все гаразд, так, чи треба щось терміново рятувати. Це є момент, окрім тих, що ми вже назвали, це є емоційна залежність, це є стосунки через страх, так? Страх бути самому, що коли ти чіпляєшся за людину, як за єдину опору в житті, так? Якщо він уйде, то все, так? Все змінюється. Все ж таки, коли ми говоримо про стосунки, це нам потрібно, так? Не бути перекосом, наприклад, бачити свого чоловіка як батька, так? Якщо це якраз емоційна залежність, це мені здається, якраз таки, що я всьому чоловіку не бачу там, а не реально там на партнера. Так. Скажімо так, якщо ви з цим чоловіком себе відчуваєте як мала дитина, так, яка сама не може, не може погано ходити, не може сама поїсти, сама якось собі дати раду, то тоді це не про стосунки двох дорослих людей. Так? Звичайно, що так чи інакше ми можемо спиратися на свого партнера, можемо просити підтримку, надавати самі цю підтримку. Так? Але вся суть в тому, як ми себе позиціонуємо, так? Як ми себе відчуваємо в цих стосунках. Якщо ми маленькі дівчатка, то напевно це не є. Це про інтернет. Звичайно, що ролі можуть бути різними. Так? Іноді я відчуваю себе маленькою дівчинкою, борючись з цим чоловіком, так? Але є різні соціальні ролі. Так? Десь я подруга, десь я дружина, десь я все ж таки працівник, так? Десь я мама. Так? Тобто і є стосунки, звичайно, де є дитина. Так? Все ж таки треба розуміти, що має бути баланс. Так? Але постійно от я в цій ролі дитини, все ж таки, в контакті зі своїм чоловіком. І залежність, вона живиться страхом. Так? Ця саме емоційна залежність – це страх, що я сама, настільки слабка, що я не витримую сама. І якщо, наприклад, ви час від часу відчуваєте себе такою жертвою, яка весь час така страждає, вона така пасивна, вона не може нічого зробити, нічого змінити, а потім раптом починає рятувати, так? Рятувати того чоловіка. Це дуже так характерно для созалежних стосунків. Так? Це теж є таким сигналом про те, що щось відігрується, так? Якась така, такий трикутник карма, може ви чули, так? Не будемо зараз на цьому так акцентувати, але це те, на що можна було б звернути увагу. Так? Це така юмористична трохи картинка, але в тому є така сумна нотка про те, що іноді той кіт, на якому ми їдемо, він помирає. Так?
І важливо вчасно це помітити і злізти з того коня, так? І зрозуміти, що напевно щось треба таке з цим робити. Так, бо іноді ми собі кажемо, так завжди було, він завжди був такий дохлий, так, ну нічого, що він там вже такий запал з'явився, так, і перед стосунки, ну але можна потерпіти заради дітей і так далі. Так, ну якісь такі концепції, розмові, які ми собі, така раціоналізація, так, що ми собі так думаємо. Я думаю, це про те, що в нашій країні, взагалі в славянській культурі, головне бути дружиною, так, треба бути дружиною, тому що тоді жінка стає реалізованою, так? А за яким чоловіком вона є, то вже таке питання. Що скажете людям, так? Можна рада у нас питання. Що, як ви реагуєте, що батьки? Так. Ще хотіла сказати, що розлучаємося в мене тільки з козлами, насправді. Так? Ну, бо є такий теж стереотип мислення, що чоловік обов'язково має військовим таким же бути козлом, там, купити, або бити, або ще щось, там, не знаю, бути маргіналом. А насправді, може бути така історія, що просто стосунки таким природним шляхом вичерпали себе. Так? Ну, просто змінилися інтереси. Люди, наприклад, розвиваються по-різному. Хтось за час шлюбу зробив величезний крок вперед. Так? Він закінчив другу освіту, в нього змінилися інтереси. Ну, не знаю, його внутрішній психічний світ став інакшим. І, можливо, тоді ну, час подумати про те, що варто йти далі. Так? І це є теж нормально, бо шлюб – це є, в першу чергу, вибір двох людей дорослих бути разом певний час. Так? Я хочу наголосити, що все ж таки стосунки – це робота двох людей. Так? Якщо все ж таки є у вас надія на те, що ці стосунки можна якось змінити, то потрібно приходити до спеціалістів. Так, ну і, звичайно, є набагато більше так, моментів, в яких можна зберегти стосунки. Ми тільки там, може, якісь тези там щось так виописали, але набагато більше є проблем, які можна подолати, насправді. Якщо обидва партнери мають мотивацію до змін, до збереження. Ну, і деякі з них – це є складність комунікації, якісь конфлікти, непорозуміння. Навіть зради, да, такі супружні зради, може сім'я подолати. Але якщо обидва зацікавлені і мають таку чесність, то визнати це, поговорити до кінця, пропрацювати. Все ж таки хочу сказати, що я і сімейний психотерапевт, і до мене часто звертаються пари, які мають ось такі різні ситуації, коли можна зберегти стосунки. І найголовніше є те, що вони не розуміють і не чують один одного. Тому що говорять не від себе. Вони кажуть з претензіями, так, якось так не про себе. Так, і головне навчитися говорити про свої емоції, почуття. Почуття контакту з людиною без претензійної тому, так, без звинувачення. Це головне, що може взагалі змінити стосунки, якщо ми будемо говорити, як є, так, як почуває себе. Контакти з тобою, так. Я відчуваю образу. Так, тому що коли до мене все ж таки пари приходять, я їх перше питаю, як вас сексу? Дуже цікава тема. Дуже часто так, не, ніяк. Я вже кілька років. Так, ніяк. А я ваше думку мені цікаво, чому ви думаєте, не маєте сексу взагалі в парі? Що це за почуття? Вона що це таке? Ні, тому що то є почуття образи, так? Я тебе наказую, ти не така, яка ти маєш бути, так? Я навіть з тобою спати буду, в мене постійно були його питання. Це такий от простий приклад. Ми будемо говорити насправді про почуття образи, тому що це є такий ключовий момент, який супроводжує кризу після розлучення, так? Ну, на того, щоб не повторювалося, ми ще про це будемо промовити. Я ще хотіла про трансградаційні сценарії, буквально одне речення сказати, так, бо це є важливо. Навіть таке є поняття, як з російської, можливо, бабська яма, чи якось так. Так, це коли є така ціла сімейна історія, в яких, наприклад, бабуся розлучилася, мама розлучилася, так, наприклад, і ось дочка виходить заміж. Так, і раптом вона живе рік. Другий рік, третій рік. І якось тоді виникає напруження в самій системі сімейній, так? Тому що вона вибивається з такого природнього коду речей. Так? І тоді ще родичі можуть
впливати на ту молоду сім'ю, так? Такий трансгенераційний сценарій. Або якщо, наприклад, дід пив горілку, тато пив горілку, і з'являється новий член сім'ї, зять, і він раптом не п'є. Ну і тут теж, знаєте, буває часто, що він починає таки пити в цій сім'ї, і тоді все добре, або він не вписується в той сценарій, тоді ну, ним не задоволений, скажімо так, через якісь інші причини. Але це такі штуки, які можна помітити через повторення. От якщо щось в вашому житті повторюється знову-знову, як в тому анекдоті, коли третій чоловік б'є по морді, так, то, напевно, справа на чоловіка, так? Так. Ну і давайте поговоримо про стан, коли криза вже прийшла. Так, от вчора він пішов, так, все, скандал відбувся. Що робити? Так? Особливо, якщо є діти в сім'ї. Кого, скажіть, будь ласка, кого є діти? Ну, досить багато, так? Це є таке актуальне питання насправді. Так? Всі ми любимо дітей, всі ми хочемо для них щастя, щоб їх якнайменше травмувати. Так? Ну і коли ми, жінки, так? Може, навіть чоловіки теж через нас є, так? Знаходимося в стані такого емоційного роздраю, то дуже важко пам'ятати про те, що в нас є діти. Так? Ну, та на такому, ну, скажімо, повністю раціональному такому лінії. Так? Ну, звичайно, ми пам'ятаємо, що діти є, але нам здається, що ну, вони, може, там і не якось не реагують на наше розлучення, правда, так, ну, повноцінно. Але діти, вони насправді відчувають набагато інтенсивніше, ніж дорослі. Вони не мають таких захистів, як дорослі, психологічні, так? Тому, трошки пізніше, так. Давайте поговоримо про стадії розлучення, які проходить кожен з нас, так? Ну, так, це перша стадія – це шок, так? Що для мене шок? От як, ну, є різні випадки, коли все ж таки люди розлучаються. Ідеальний випадок – це коли люди обидвох розуміють, що це життя вже разом не може продовжуватись, так вони так мирно домовляючись. У світі. Ну все, вже ми не хочемо. Так? Складніше, коли, наприклад, ми визнаємо якісь такі зради, так? Ну, тут точно є шок. Тут жили-жили, тут хоп, є якась жінка, яка краще, ніж я. Так? І тут ми відчуваємо все ж таки шок. Так? Ну, насправді, от ті випадки, коли, наприклад, нема кілька років вже сексу, люди живуть як знайомі разом, і їх, наприклад, об'єднює тільки якісь такі окремі сфери життя, так? То тоді якраз той шок, він трошки менше емоційно переживається, тому що немає такого зв'язку вже між людьми. Але якщо, наприклад, ну, все ніби нормально і добре, і тут раптом, так, дружина дізнається, що чоловік зраджує. Або так, чоловік дізнається, що не знаю, що, наприклад, вона йому брехала довгий час, і для нього це якось ну, настільки болісно, що ну, все, неможливо далі бути разом. Так? І отут відбувається такий цікавий момент. По-перше, дуже часто люди ну, ніби стають в таку стадію заперечення. Знаєте? Ну, хочеться якось про то не думати. Так, ніби є проблема, але я краще про це не буду думати, краще я про щось інакше. Краще буду багато працювати, так? Або якось, ну, не знаю, буду пити. Ну, це така ситуація, коли в нас ну, людська психіка, як реагує на агресію. Там є три стадії. Заборання, утікання та агресія. Так, то по-різно жінки все ж таки реагують. Тобто заборає, так, це якраз таки, як Олександра сказала. Ні. Ні, заперечення, це документ, це не зі мною, але якось розсмокчиться з часом, ну, якось буде, ми переживемо, то так, ну, таки сховатися кудись, так? Ну, але це стає необхідно, тому що після того шоку, так, треба, ну, все-таки визнати, що ця ситуація сталася, так, все, він вже пішов, так? Це дуже часто, знаєте, буває, так, дітям каже, ну, тато просто поїхав відрядження. Ти приїде буде, так? Ну, тобто не готовність така ну, сказати дитині, які правди, що тато пішов в сім'ї. І от
стадія перша – це є стадія такого усвідомлення, друга стадія – це є стадія торгу, так, коли часто жінки готові на дуже такі якісь радикальні кроки, ледве так цього чоловіка втримати в сім'ї. І це така стадія торгу, вона теж часто відбувається, але треба її пройти, вона є нормальна. Так, без психіки нашій психіці потрібно час і певні кроки для того, щоб опрацювати таку травму серйозно. Ну і далі це є стадія гніву. І от в стадії гніву вона стосується саме образи. От як ви думаєте, що таке образа взагалі? Чому вона така, так токсична емоція? Чому? Частково з вами згоджуюся, так? Але хочу трошки додати, що образа – це є відчуття, яке дуже близько до аутоагресії, тобто до агресії, направленої на себе. Тому ми так і болісно відчуваємо. Чому? Тому що часто так буває, що ми дуже злостимося, дуже гніваємося. Але в той же час ми боїмося проявити ту агресію з певних причин. І тому ми частково направляємо ту злість на ту людину, на яку ми ображаємося, але більшість направляємо на себе. І оця образа, вона має ще таку тенденцію накопичуватися. І чим довше вона всередині нас знаходиться, тим важче нам її проявити, тим важче нам її все-таки відреагувати. І от стадія гніву, це є такий момент, в якому ми маємо визнати, що ми гніваємось, так? Гніваємось на обставини, гніваємось на чоловіка, гніваємось, можливо, на себе. Але так, якщо ми це будемо робити так вглоб, грубо кажучи, так, що будемо там перетворювати це в конфлікти, то ні до чого це не призведе до справи. Тому що в стадії такого емоційної такої кризи краще це викласти на папері, але краще це написати в листі, так, наскільки ми злостимось, щоб зробити в першу чергу для себе таке полегшення, так, щоб ми могли направити цю образу на адресата, почати таким чином, так, на такій дистанції. Ну, це про те, що якщо ми будемо наповнювати собі негативні емоції, програми, це чревато психосоматичними розладами. Тому що ви чули, що була презентація, якраз одна із жінок-психіатрів розповідала, що таке психосоматика, це коли наше тіло реагує вже на те, що ми вже не можемо витримувати. Так? І тому Олександра розказала якраз про такий метод, так? Агресія в написанні. Так. Вона працює, насправді це дуже дивно звучить. Але працює. Чому саме про це я кажу в сенсі кризи при розлученні? Тому що якщо ви і так є кризи, коли ви розлучаєтесь з чоловіком, і ступінь, скажімо так, конфлікту і так є високим, то ще допідливати масло в вогонь, то це є точно не ефективно. Але пропрацювати свою образу і відреагувати до цього частину того, що накопичилося всередині тих негативних емоцій, такий лист може дійсно дати ефект. Так? Ну і далі це є стадія, коли ми можемо відчути цей розпач, так? Відчути той такий час для аналізу, а що ж відбулося, так? Які мої потреби в цьому шлюбі так і не були реалізовані, які мої очікування так і не справдились в цьому шлюбі. Тобто не тільки гнів на те, що він зробив погано мені, але й жаль через те, що так не відбулося. Тобто це стадія депресії. І це є важлива стадія, яку ми проходимо так чи інакше при втраті чогось важливого. А будь-які стосунки – це все одно щось, що було важливим для нас. Ми ж виходимо зараз не для того, щоб визначати, правда? Ну і далі юридичне розлучення, економічне розлучення, тут такі вже очевидні речі, так? І дуже важливим є встановлення балансу між батьківськими обов'язками і правом на опіку. Ну, на такому юридичному рівні, але не тільки на юридичному, ще й на комунікативному. Так? Ну, і от в кінці вже, після того, як такі основні аспекти будуть розставлені, приходить час для
самодослідження, повернення до рівноваги. Це є така стадія прийняття ситуації, прийняття того досвіду, який з нами відбувся, так, із таких, ну, болісними моментами, і з негативними аспектами, але і з таким жалем за тим, що так не відбулося. І, звичайно, ну, найтакий кращий вихід з травми – це є готовність до нового життя і до нових стосунків. Без того тягаря, так, без тих думок про колишнього, знаєте, як іноді буваються такі думки про те, що ви з колишнім десь, а якби я вам щось, то вам щось там не було, це такі думки, хоча можна не хоча все життя таким жалем, таким такою. Дуже багато жінок насправді мають велике почуття провини, так? І коли, наприклад, чоловіка з'являється якась інша жінка, так? Тут включається у вас почуття якесь конкуренція, так? Все ж таки я не така, так? Щось вона краща, або там багатша, або ще якісь там думки вони просто стерео, знаєш, таких сильних міркувань. Ну, але насправді чоловік завжди обирає собі жінку, які характерні риси її мами, його мами, так? Тобто, щось в цій новій жінці є такого, що є в мамі. І це не про те, що ви гірша чи краща, а про те, що все ж таки якось нас працює сама і сама. Тому це відчуття, що ви гірша, не гарніша і так далі, можна просто відкидати. Ну, я би так сказала, що звичайно, відчуття конкуренції, так, ну, його так просто взяти і відкинути, не так важко, так? Але дуже можливо його усвідомлювати. І не, ну, ніби транслювати його на дитину. Бо іноді так відбувається, що включається такий страх, так, а раптом та нова дружина, та нова чоловіка, вона зможе мене замінити як маму для моєї дитини. Тоді жінка що робить? Забороняє дитині вбувати в сім'ї. Але кому вона таким чином робить її? Ну, кому, так? Так, чому тій дитині, яка не має можливості бачити зі своїм батьком, правда? Так. Ну, і тут коротко ми так підсумуємо, що ж робити в кризі, так? Ну, тобто першим це є дистанція. Два-три місяці краще взагалі зробити таку паузу, так? І це говорить про те, щоб дитина не бачила з батьком. Дитину можна передавати через бабусю, через дитячий садок, через правильну школу, але напряму не контактувати або звести це до якогось такого мінімуму. Так? Тому що тут зараз, ну, в тому періоді, ці два місяці найбільша така інтенсивність емоцій. Найкраще зробити таку паузу, дати собі час охолонути. Далі це є усвідомлення, що ж зі мною відбулося. Так? Відпустити емоції, це якраз той момент, коли ми можемо пропрацювати нашу образу, наш гнів, наші емоції, такі негативні, і відреагувати їх. Дуже важливим є прояснення ситуації дітям. Так? Це можна не чекати три місяці, а казати зразу, як це відбулося, так? Але пам'ятати про те, що ті емоції, які ми транслюємо нашим дітям, в той момент, коли ми про це говоримо, вони дуже важливі. Так? Ми про це ще поговоримо далі. Як дітям найкраще про це сказати, щоб це, ну, було для них найбільш, ну, таким майтовим, ефективним, так? Висновки, які ми можемо зробити для себе. Правила та межі – це стосується того, як ми вибудуємо нові стосунки з нашим колишнім, так же, чоловіком. Які будуть правила, які будуть межі, так? Які, ну, це більше стосується такої комунікації, тому що так чи інакше дитина лишається. І, ну, не можна сказати, що сім'я закінчує своє існування після розлучення, так, якщо є діти. Я хочу ще тут в кризі, так, наголосити на тому, що дуже багато жінок в зв'язку з своїм емоційним станом починає стримати інші стосунки. Так? І в мене є така особиста метафора, так? Наприклад, якщо я вже взута, в якому взуті, так, і я починаю біляти якісь інші чоботи, чи це буде дійсно так, як я відчуваю? Тобто це про те, що коли я не завершу ще минулі стосунки, чи варто будувати нові? Ну, хороша метафора. Ну, і така картинка, яка так дуже символічно показує, та, що насправді, як би ми часто не говорили, що ми влучаємося заради дітей, або ми так вся наша увага на дітей направлена в період розлучень, дуже часто
часто діти себе відчувають, ну, якими покинутими, або в гіршому випадку, що їх роздирають між собою мама та тато, так? Ну, якщо у вас є такий досвід, як ви думаєте, як людина почуває себе, вони розлучаються? Виявлюється. А що вона ще робить? Вона починає хворіти. Так? Звертання на себе якось деструктивно увагу. Так? Починає хворіти, наприклад, вона навчиться в школі, стає незрозумілою, хворою. Так? Ну і тут вже спрацьовує що? Батьків об'єднання. Так? Дитина таким чином маніпулює. Так. Дитина, ну, вона маніпулює з метою, якій здається врятувати шлюб. Так? Тобто, ну, хоча б таким чином, так, мої тато і мама знову будуть разом. І іноді це спрацьовує, але часто це тимчасово є, тому що дитина не може хворіти весь час. Так? Рано чи пізно батьки знову починають повертатися до теми розлучення. Так. Так. І ну, найперше це от якраз те, що зараз ми почули про провину. Так? Ну, тобто найперше, що треба зробити. Як би це банально і очевидно не звучало, але дійсно сказати дитині, що то не її провина, тому що ну, 100% випадків дитина, яка сприймає себе як центр світу в силу свого віку, так, вона винить себе в розлученні. І тому це дуже важливо прояснити. Як ну, в ідеальному випадку це зробити разом з чоловіком. Ну, але хоча б мало це можна зробити, так, для своєї дитини. Другим це якраз готування до дитини в її емоціях, дати їй можливість сумувати за татом, так? Переживати цю травму, переживати такі якусь свою тривогу через те, а як буде далі, а що буде, якщо тато піде. Бо це ну, необхідно їй для того, щоб прожити цю травму, так? Пропрацювати її. Не можна просто її там завалити мультиками і, ну, і так. Або іграшку їх купити і зробити вигляд, що вона сама собі там впорається з тим. Тому що ці процеси не мають відбуватися. Третє, це якраз ну, порадувати її, щоб вона не була сама в тому відчутті страху. Так? Коли мама замикається в себе, або в мами депресія, і дитина просто лишається сам на сам з тим відчуттям страху і вона не знає, як виглядає. Тому важливо бути з нею поруч. Це не про купівлю іграшок насправді, а це про можливість якихось спільних справ, не знаю, про проведення часу разом, про те, щоб і проговорити ці страхи з ним. Далі це є якраз про те, що Вероніка казала, про те, що дуже часто діти починають гірше вчитися в школі, і отут важливо не наймати ще одного репетитора, так? Щоб вона ще там ну, ще більше вчилася. А може так собі змиритися з тим, що вона якийсь час буде гірше вчитись, так? І не вимагати від неї ну, якихось там високих результатів, так, в той час, коли вона проживає таку травму для себе. Ну, тим більше, що якщо ви переживаєте особисто, відчуваєте свої почуття, відчуття від того, що відбулося. Звичайно, що мала дитина, вона є малою, так? І психіка в неї ще не достатньо сформована, і звичайно, що вона в рази більше відчуває, що щось в неї світ зруйнувався, якщо так, метафорично. Так, мовний світ. Так. Ну і, напевно, тут такий найважливіший пункт, так, це про те, щоб не забороняти все-таки спілкування з тим, хто йде з сім'ї. Звичайно, є виключення справи, так, наприклад, якщо тато наркоман, не знаю, героїновий, наркоман, так, ну, звичайно, що то ну, не про ту ситуацію, так, ну, бо мама має, ну, таку на 100% відповідальність за дитину. Якщо це спілкування може, не знаю, загрожувати здоров'ю, життю дитини, то звичайно, що ну, вона мусить якось це регулювати. А ми ну, маємо на увазі такого ну, тато середньостатистичного, так? Без таких якихось сильних, не знаю, вад, так? Ну, тобто, не знаю. Я говорила про те, що кожна дитина має об'єкт прив'язаності до чоловічого. І жона чогось так. І, наприклад, якщо тато все ж таки настільки деструктивний, якісь такі дуже-дуже сильно залежні, все ж таки є вихід. Є в нас дідусі, там, є люди, які там, наші сусіди, брати, там, вчителі. Там. Ну, тобто має бути об'єкт прив'язаності до чоловічої статі, але все ж таки психологічно більш здоровий, ніж ви там, що на
мала до сценарію. Ну, хоча б хтось та, має бути тим замінником. Звичайно, найкраще, якщо є тато, але якщо вже ну, до нього ніяк неможливо мати доступ, то хоча б хтось може бути. Так? Ну, от про проєктування агресії мається на увазі, що коли жінка не може пропрацювати свою образу до кінця і відпустити свій гнів на чоловіка, вона лишається з найдоступнішим і найбезпечнішим для себе об'єктом, з дитиною, і вона починає неусвідомлено цю агресію направляти на людину. І при тому вона не поранена, знаєте, не та жінка злозла, яка хоче якогось, ну, не знаю, болю завдати дитині, але вона може того не контролювати. Вона починає говорити, ти такий самий, як тато, або ти такий на нього схожий. Вона транслює таку агресію, так? Дитина це, звичайно, приймає все на свій рахунок. Так? Ну, це саме стосується і критики. Так? Критики, яку... Ну, дитина, до речі, це може не тільки чути від мами до себе, але, наприклад, коли мама спілкується з подружкою по телефону, наприклад. Так? Діти дуже так все чують. Вони все так фіксують. Я хочу тут ще додати про те, що все ж таки не тільки контакт є дитина-мама, так, і ще наші люблячі родичі. Так? І не завжди вони все ж таки сприймають цю ситуацію так, як є. Так? І, наприклад, бабуся залишається з дитиною, а потім думає, і говорить про те, а та та та. Це треба якось рамкувати насправді, що все ж таки це не вийде, так, я не хочу бути з тим чоловіком. Поважайте, тому що моя дитина – це 50% я, наприклад, наша дочка, так? І все ж таки 50% – це мій колишній чоловік, і це мій лідер. Я прошу поважати мої кордони. Ну, і звичайно, що ну, почати нове життя є дуже важливим. Так, для того, щоб дитина мала, скажімо так, приклад такої здорової сім'ї, де є любов, де є стосунки. Так? Ну, але це точно не зразу після розлучення. То треба, щоб так відновитися, щоб розуміти, а кого я хочу бачити поруч з собою, а чи готова я замінити стосунки. Ну, це так вже на виході. А ви говорите про те, що все ж таки розлучення – це горе, втрата, так? І є в нас стадія горювання, так? Ну, в слов'янській культурі є рік після смерті, так? І це відбувається там 40 днів, там, що 9 днів, 40 днів, так? І це має просто психіка. Ну, бути з цим, так? Так. Тобто зразу вступати все ж таки в нові стосунки, це про те, що ми втікаємо від себе, так? Так. Ну і я дійсно ну, вірю в те, що зараз говорю, про те, що коли ми проживаємо кризу, то варто звернутися до психотерапевта, до психолога і не бути з тим сам на сам. Тому що ну, не завжди може подружка допомогти. Не завжди може мама допомогти, скажімо так, в такій нейтральній позиції. Бо так чи інакше, ті люди, які нас люблять, вони стоять на нашу сторону, на нашу позицію, і вони в тому трохи необ'єктивні. Так? А для того, щоб пропрацювати, для того, щоб прожити цю травму, ну, то вартує так? Піти все-таки до психолога. На жаль, в нашій країні, в нашій культурі якось походить до психологів, ну так. Поки що не скажімо, не є такою нормою, але ми так потроху допомагаємо. Це про те, що як я можу допомогти собі сама. Так? Наприклад, у нас в кожній хаті є ножиці. І ми можемо самі себе постригти, але як? Це про те, що ну, як сама я зроблю з собою щось, і як це зроблю все ж таки в кабінеті, який навчався, і знаю, що з цим правильно робити. Але все-таки походить до психолога, хто не є єдиним. Так? Це тільки те, що може допомогти полегшити стан. Але якщо так, жінка в час кризи може зробити паузу, йти на дистанцію, усвідомити свої негативні емоції, написати того листа, про який ви говорили, то вже буде полегшено, то вже буде кращим виходом, ніж просто ну, так, кричати, забороняти бачитись так, і так далі. Тому ну, це не є єдиний вибір, але це те, що може вам полегшити. Ну, мені здається, тут важливо відчувати себе насправді, чи потребуєте. Якщо у вас є такі намітки про депресивні стани, якась погано сплю, якась тривожна, чи плакси.
сила, це все ж таки дзвіночок, що треба все ж таки шукати вихід не самі, а шукати допомогу. Так. Ну і зараз ми би хотіли вам показати такі кілька, знаєте, таких ключових моментів і дізнатися вашу думку, що ви про то гадаєте, так, взагалі. Ну, от, наприклад, діти люблять своїх батьків однаково сильно, та незалежно суддівно настроєно ними поведінки. Дитина сприймає маму і тату як одне ціле, як найважливішу частину самої себе. Що ви про це думаєте? Чи ви згодні, чи ви не згодні? Чи якась частина тої фрази якось так для вас є? Дитина сказала, що так? Так. Це все супер. Якщо ти дитина, то сказала, то правильно. Ну, насправді, да, батьки – це є ті люди, які тримають світ, як атланти, так, які тримають світ дитини. І якщо хтось з них раптом зникає, або хтось стає раптом поганий, для неї це ну, втрата опори, так, тобто вона відчувається якийсь такий, ну, хаос, так? Це ну, таке важке життя, таке ну, дуже приємне, не знаю, перевіщене. Це подається саме сітка, насправді, якщо в нас вже тріщення фундаменти, так, це вже говорить про те, що в майбутньому, можливо, буде не така добра самооцінка. Це дуже важливо. Так, ну, ми говорили це частично про це, так, що коли мама не любить, не довіряє, не поважає, а просто вражена, то вона, коли дивиться на дитину і бачить в ній прояви батька, а воно так чи інакше відбувається, так? Тому що дитину схоже так чи інакше на своїй дитині, то вона починає усвідомлено чи не усвідомлено давати дитині зрозуміти, що її ота чоловіча частина погана. Що там буде? Відчуження. І тоді дитина починає сама на собі. Так, дистанціюватися від мами, закриватися від мами. Тому що мама бачить в ній щось чуже, щось таке вороже, щось таке недобре, неприйнятне. Мама не може з нею бути повністю, так? Тому що вона не бачить щось таке, ту таку частину, якусь таку злоякісну. Для дитини це дуже важко переживати самої себе в першу чергу. Так. Ну, так, ставлення дитини до батька і батька до дитини завжди формує маму. І жінка виступає посередником насправді між батьком і дитиною. Саме вона працює дитині, хто його батько, який він і як до нього ставитися. Що думаєте з цього треба? Це така історія, що або добре, або нічого, так? Це таке риторичне питання, але так чи інакше. Тому що дитина знає, що вона все ж таки частина того батька, який вже говорить про батька погане, вона сприймає це особисто. Часто на свій рахунок, так? Що якщо тому батька так говорить на маму, значить вона мені ту бачить частинку, так? Мама має абсолютну владу над дитиною, вона робить з нею все, що захоче, свідомо чи не усвідомо. Але задача батька, ну така функція його крайнє психологічного розвитку для дитини в тому, так, щоб встановити певні рамки, певні правила, от що можна, що не можна. Це така ну, батьківська більша роль, така роль батька, так, в тому. Для всіх однакові, правда? Так. Тому що мама, вона так має дуже багато влади, якщо її ніхто не рахує, то вона так може. Так. Скажімо так, дитину свою потім використовувати як замінник чогось, так? Ми про це ще поговоримо. Так. Оце такий дуже момент цікавий, так що дитина завжди тримає прапор за відкинутого з одного з батьків. Тому вона буде з'єднуватися з ним у своїй душі будь-якими способами. Наприклад, якщо тато був,
ніякому, так? Ну, він твою горілку. І мама з ним розлучилася. Все, пішов там. Але так, вона весь час тій дитині говорить, та що мій тато, мій такий, він ніякий, то ту горілку там весь час. Так? То, так, як показує клінічний досвід, такі діти виростають і починають самі пити горілку. Розстають тим, коли вона повна. Все краще. Психотерапевт. Ну, але все ж таки висоток є. Так, тобто наше безсвідоме таким чином працює, що ми якби чуємо від нашої мами, що ти такий самий, як батько, так, ми ніби отримуємо таке посилання, що ти такий, як твій батько, і в тебе нема вибору, ти мусиш відігравати той сценарій. І щастя, якщо дитина зможе якось з цим справитись, піде до психолога, або буде читати мудрі там книжки, або зустріне таку, не знаю, розумну жінку, яка його зможе якось так задовольнити його потреби і так. Але частіше за все, на жаль, це випливає те, що мама хотіла зберегти, а насправді вона сама підштовхує до того сценарію такого токсичного. Ну і це питання от про ідентифікацію, про те, що до 3 років дитина є таким продовженням мами. І якщо мама поруч з дитиною, якщо вона її тримає на ручках, там проте виготовлення, так, це такий названий холдинг, це дає можливість дитині сформувати базову довіру до світу, що в цілому світ хороше місце, так, я можу будувати стосунки. Ну, я можу якось жити, так? І якщо немає ніяких тут порушень на цій стадії, то дитина вже не буде психотиком, вже не потрапить в психіатричну лікарню, так, наприклад. Ну, але після 3 років, так, має з'явитися тато для того, щоб маленький хлопчик, так, міг для себе вибудувати, так, ну, відповідь на питання, а хто такий взагалі чоловік, які його чоловічі риси. Ким я маю бути, так? Це про питання ідентифікації. А для дівчинки, так, це є можливість отримати оцінку своєї жіночності від тата, так? Тому що тато це є перший об'єкт любові чоловічої статі. І от, може, ви помічали, коли великі дітки, дівчинки там приходять в туфлях, мамах або в платічках, і їм дуже важливо, щоб саме тато, так, мені сказав, що ти така красуня, так. Ну, знову ж таки, навіть якщо тата раптом, не знаю, з якихось причин нема, це може бути інший чоловік в сім'ї, так, якому дитина довіряє, до якого вона тягнеться. Але це дуже важливо, щоб все таке відбувалося. Що думаєте? Ну, це про те, що насправді, якщо дуже все ж таки виникає відчуття образи, гніву і так далі, зрозуміло, свідомо, що ваш дуже чоловік дуже важливий для вашої дитини. Тому, звичайно, це процес. І тут таке, таке твердження, та, що єдине, що має значення, це який образ душі матері про батька. Все ж таки всі дівчата виходять замуж не за поганих людей, так? Так. Можна роздивитися щось добре, звернути до цього увагу. Так. Закінчується час, так? Давайте поговоримо про те, як ви думаєте, які можуть бути складнощі, так? От коли лишається в сім'ї мама і дитина, так, от все, чоловік пішов, його нема. Які можуть бути такі трудності? Які можуть бути небезпеки? Фінансові труднощі. А які психологічні труднощі, як у мене? Дитина змінює батька. Тобто, за моментальність є дорослий, мама не спілкується як з дорослою. Так, прив'язка йде до дитини. Дитина змінює моментально дорослий. Супер, супер. Це така зміна ролей, так? Тобто мама там стає в таку пасивну позицію, вона така дитинка стає, і вона свою дитину починає на неї накладати дуже багато відповідальності, так? Тобто дитина починає відігрувати роль дорослого, і це дуже важко для дитини, правда? Вона не має дитинства, насправді. Розчарована жінка, так? Яка вже не хоче, ну, тому що дуже багато болю, ну, є такі варіанти. Коли вона починає, наприклад, зусилля вирощувати ідеального чоловіка. Це про це. А потім займає роль все ж таки
не мами, а жінки. Ми думали, ця позиція є під тобою. Чи взагалі є варіант того хлопця, котяка взагалі одружитися, якщо в нього вже є мама, дружина? Так, це ж бувається тільки коли син, вам буде син сином. Не тільки сином, абсолютно, не тільки сином. Це часто буває так, коли донька вже виросла, та є дуже класний фільм, називається «Піаністка». Та? Це якраз про ту ситуацію, коли мама, там, напевно, її років 50, і донька її років 30. Вони живуть разом, і ця донька, вона снуплива, і вона взагалі не бачить свого життя окремо без мами. Так? Вона є вже мамою для своєї мами. Та єдина мета її життя – це бути мамою для своєї мами. Все, більше нічого не йде. А якщо говорити просто про чоловіка, там є своя специфіка про сина, що говорити. Та? Що він стає замінником чоловіка для твоєї мами, і мама так і не одружується, що дуже часто. Так? То вона живе з сином, а син живе під тягарем того, що він тепер є замінник за свого тата. І ще є момент, коли жінка, яка розлучилася з чоловіком, вона починає спати в одному ліжку зі своєю дитиною. Це дуже часто в клінічній практиці відбувається, причому сплять довше пізнього шкільного віку. Так? І неважливо, чи то є дівчинка, чи то є хлопчик. І що то є для мами? Це мама є не свобода, це є така несвідома, але така, знаєте, зняття тривоги, така дитина поруч, вона під контролем, я насичуюся теплом, та й так далі. Але що це є для дитини? Це є фактично платонічний інцест. Ну, так що ми говоримо про старші дітки. І це, ну, тут там свої потім наслідки не дуже добрі, як ви догадуєте, справді. До якого віку спати мама, так? Ну, взагалі, то сепарація має відбуватися до 3 років. До 3 років. Тобто дитина вважає, що є до 3 років, там дитина починає заявляти, що я сама. Вона дуже цікава. Дуже класно це асертивно. Вона сама говорить про те, що вона хоче тримати більше дистанції, більше просто. Потрібно зрозуміти, для чого це. Чи вона хоче уваги, чи вона хоче більше спати. Це ненормально спати з дитиною. Це усвідомлюємо. Скажіть, будь ласка, чи на протязі нашого такого виступу, чи нашої класу, як його можна назвати, чи в когось у вас з'явилися якісь, можливо, такі страхи, або якісь такі. Може, якісь такі побоювання у вас виникли? Ми вам просто хотіли розказати, як ви можете з цим самостійно дати собі раду. Так, бо ми так вже це не зможемо в групах відіграти, але це можна цілком зробити і сам для себе, так? Така сама допомога. Ну, добре, коли немає страхів, то все-таки вже зрозуміло, що потрібно робити, все ж таки питання тут, тепер або ніколи. Так, тому що в нас вже закінчується. Так. А якщо мені чоловік сказав, що він хоче, щоб я була повністю протилежністю його мами, не дай Боже, щоб ви кожен його мама, до того, що він її дуже поважає, я її люблю, вона класна, він просто не хоче, щоб я робила все, що вона мама. Це виняток справи, чи він не обманює? Ні, я не думаю, що він обманює. Він просто підсвідомо не розуміє, що насправді з ним відбувається. Це якраз такий приклад залежного або співзалежного, так? Або стає наркоманом, алкоголіком, або лікарем. Які лікуються. Справляється таким чином. Тобто це його, так. Спосіб. Але все ж таки я думаю, що в його мамі є щось дуже-дуже добре, що йому все ж таки прийнятно. Але в нього щось відбувається в контакті з його мамою, що в нього просто такий тотальний протест проти всього, що вона. Що стає, чого я лікую. Так, так. Так іноді буває, от якраз в той момент, коли син був дуже близько з мамою. І єдиний момент, в якому він може створювати нові стосунки з жінкою, вже сексуальні стосунки, це повна протилежність мами, тому що він
тут якось приймало своєї, знаєте, дистанціювалося. Ситуація. Тому якщо ви будете, ну, ви чимось так сильно нагадувати, можливо, він не міг би бути в сексуальному стосунку з вами. Тоді ні. Так? Може, це сайте, що там є? Так. Бо мама. То виходить так, що чоловік обирає собі дружину схожу на маму, тільше другу дружину теж схожу на маму, тільше третю дружину теж схожу на маму, і ми всі один на одному схожі. І три дружини, бо всі схожі на маму. І це традиційні мама. Мама ж має різні, якості. Ну, а наприклад, це чоловік, мама чи чоловік, мужчина, мама висока, така дуже спокійна, велика, певна в собі, така спекулева. А він обирає жінок маленьких, тихітних, яких треба захищати, які дуже швидкі, холеричні, багато розмовляють. І жодна з тих жінок не схожа на нього. Це більше схоже на той сценарій, куди не схожа. Ні, не зовнішність і характер, бо їх характер буде, вона форматична. А всі решта жінки холеричні, емоційні, так витримує мотив в собі, не пускає. Всі його жінки навпаки, вони якісь так видають. Я не думаю, що його мама все ж таки іноді проявляла свою іншу камеру. Тобто ви дивитесь на неї, а ми не знаємо, якою вона була в стосунку з цим. Це перше. А другий момент – це те, що дві крайності є. Так? Одна крайність – це є абсолютно схожа з мамою, так? Вона така має бути така сама. А друга крайність – це є протилежність, так? Ну, тобто зовсім не така, як мама. І от якщо це є така в кінці спектру, то це говорить про те, що є якісь безсвідомлені відділення. Так, чомусь він мусить або бути на абсолютній дистанції, або бути з такою самою, як його мама. Ну, напевно, найздоровіша позиція десь посередині. Так? Тобто ми все одно обираємо партнера, який для нас є безпечним, жаданим і привабливим. І ця модель саме базова, вона з'являється в дитинстві. Тому так чи інакше всі наші партнери, вони чимось нагадують нам первинних об'єктів любові наших батьків. Але якщо вони мають бути абсолютними копіями або абсолютними, знаєте, інверсіями, то це вже говорить про якісь, ну, проблеми, напевно, в тому виборі, так? Ну, все ж таки є умовне, безумовне почуття любові, так? Батьки наші – це безумовне почуття любові, бо ми їм будемо любити завжди, яким вони не були, так? А наші партнери – це все ж таки сьогодні я люблю, а завтра, на жаль, вже ні. Я назвала не зовсім слово. Знаєте, що я поясню, так? Дуже часто думок у маму принцес нема взагалі, тому що мама не сексуалізує дитину. Там ще більше таке, там ми розказали. Так. Ні, ну дивіться, знову ж таки, якщо ми говоримо про те, що разом дитина попросила з мамою підвищити температуру, це є нормально. Там немає такого не права все, дитину вночі кімнату закрили двері і викинули ключ. Але якщо дитина не має свого ліжка, так, от їй, наприклад, 5 років, вона не має свого ліжка, не має свого місця. Єдине її місце для спання – це є в ліжку з мамою, так? І в тому ліжку нікого, окрім мами, немає. Так? А тато десь взагалі не знає, ну, ніхто з ним не веде. І тому яку модель сім'ї для себе сприймає дитина? Так? Що вона є, по суті, тою, з ким спить її мама. Вона не усвідомлює, не думає так дорослими думками про це все. Але з 3 років вже починається розвиватися сексуальність. Сексуальність на такому базовому рівні, коли дитина відчуває якесь збудження незрозуміле. Вона не знає, що це сексуальність, але це те, що вона відчуває на емоційному такому рівні. Якщо є поруч мама, яка ще спить, наприклад, якась на такому короткій піжамці, ну то точно зайва до тої дитини, розумієте? Тут про таку, ну, про таке сутність, ну, йдеться мова. Не про інцест в сенсі того, коли є насильство сексуальне, а про те, що дитина
плутається, вона не розуміє, хто є хто в цій сім'ї, так? Ну, просто так, я б, ну, відповіла вам на питання. Так, так, я просто, ну, з вами не відправилася на слово, що ми вже морально відсекли, що ми вже морально відсекли, що ми вже відсекли. Ну, я мала на увазі, от, напевно, лайтовішу ситуацію, тому що інцест, питання, поняття інцесту, воно має різні градації. Від безпосереднього інцесту, коли є проникнення, коли це є зґвалтування, до того, коли дитина потрапляє в ситуацію, в якій вона просто не мала би бути. Так? То вона не має свого місця, не має свого простору, і вона виконує певну функцію для тої мами. Так? Ну, тобто мама так заспокоюється своєю дитиною, використовує дитину для свого задоволення. Вони будуть розуміти,
серці, так що